Вінниччина має все більше планів та проєктів, які реалізовуватиме спільно зі своїми іноземними партнерами. Щоб у місто прагнули вкладати інвестиції, обласна рада планує чергове представлення Вінниччини та єврорегіону Дністер у владних структурах Євросоюзу. Восени місто прийматиме представників органів місцевого самоврядування Мазовецького воєводства Республіки Польща та депутатів Європейського парламенту. А вже у вересні офіційна делегація Вінницької області планує вирушити до Польщі та взяти участь у форумі органів самоврядування, який відбудеться в місті Зелена Гура, за участю президентів України та Польщі.